Російські недоспіваки Баскові Ліпс вирішили хоч якось змотивувати російських військових воювати. Ці двоє пообіцяли заплатити військовим по 1 мільйон рублів за кожен підбитий український леопард. По 1 мільйон рублів за так, як об'явлено було, хто подоб'є танк «Леопард», «Леопард-2», 1 мільйон рублів. Ми, як творчеська, як представники творчества, вносимо свій вклад для наших бойців. Думаю, після цього не потрібно пояснювати про те, наскільки важливо не слухати російську музику. Так, да, це з Міноборони, ми це вместе з російською медіагрупою і со всіми артистами, які присоединяються до нас. Наскільки це реально і наскільки Міноборони готові будуть ділитися цими коштами – питання відкрите. Але така впевненість. На цю тупість відреагували з насмішкою і в Україні. Але є і ті, хто перехватив ініціативу. Українська співачка Оля Полякова запропонувала $1000 тим, хто плюне в цих російських виконавців. Всім привіт, дорогенькі мої. Сьогодні прочитала фантастичну новину з Отсосії про те, що великі гімнопатріоти Колька Басков і Грішка Лепс обіцяють дати по 1 мільйон своїх срану рублів за кожен підбитий леопард. Ну, я вважаю, що це взагалі нереально. Хочу запропонувати вам те, що реально. Значить, дивіться, за копняка Колі Баскову і за плювок в морду Лепсу даю $1000 зразу на карту. Зразу перечисляю. Дивіться, знімаєте це на відео, або як плюєте в морду одному, або як даєте під сраку другому. Неважливо кому і що. $1000 зразу з'являється у вас на карті. А якщо ще додати до цього «Слава Україні», то 2. Давайте заплюємо цих гімнюків. Що ж, така ініціатива більш реальна.